Аварія без жертв, однак із понівеченням міського майна. Водій легковика на високій швидкості заїхав на пішохідну зону, зніс зелені насадження та протаранив скульптуру лайк Біла Церква. Даний архітектурний об'єкт було встановлено 6 років тому приватним благодійником. Відтепер, якщо суд визнає провину горе кермувальника, реставрувати знак йому доведеться власним коштом. В соцмережах свідки повідомляють, що автомобіль рухався зі сторони центру міста. Швидкість автівки була явно більшою за максимально дозволено. В межах населеного пункту варто сказати, що відразу за понівеченим артоб'єктом встановлені лавки для відпочинку містян. Тож великою вдачею можна вважати факт, що ДТП обійшлося без жертв. В рамках скоєння дорожньо-транспортної пригоди білоцерківськими патрульними ведуться слідчі дії. У соцмережах командир батальйону патрульної поліції повідомив, що ознак алкогольного чи наркотичного сп'яніння у кермувальника автівки не виявлено.